поступового персоналу позбавити такого нагляду. Розуміючи важливість цих питань, ми повинні з вами зрозуміти, що є тарифи, на які ми можемо впливати посередковано, тобто приймати участь їх в обговоренні, можна свій пропозиції зауваження, а є тарифи, на які ми можемо з вами впливати прямо. Це підприємства, які підпорядковані сьогодні Полтавській обласній раді. Вона їх засновно повідомляється. Тому ми ще розглядаємо Полтава-Доканал. На слідчому тижні ми розглядали з вами Полтава-Теплоенерго. Затвердили план роботи наш на цілий рік. Ну і повинен сказати, що в подальшому комісія ми будемо проводити стабільно і постійно. Тому що є багато питань до комунального майна і таке все інше. Я хочу, щоб ми, як депутати, були розуміні, що відбувається з нашим майном, як вони експлуатуються, як працюють наші комунальні підприємства, щоб потім не пройшов рік 2 чи 3, і ми з вами сіли, склали руки, сказали, що так ми з вами допрацювали, що наші комунальні підприємства, наші установи реалізації, вони або з вами контролювали, або ще раз їх контролювали. Так, перше питання.